Добрий день, 12 рівно. Час оглянути головні події першої половини понеділка. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Почнімо із зони АТО. Сьогодні бойовики тричі обстріляли позиції українського війська впродовж минулої доби понад 30 разів. І майже на всіх ділянках били з мінометів. Найбільше обстрілів із важкої зброї зафіксовано у районі Світлодарської дуги. На підступах до Бахмута, попри таку активність ворога, жоден український військовий не постраждав. Більше новини з передової просто зараз у репортажі. Під Майорськом бойовики знову гатять із гранатометів та кулеметів. Боєць із позивним «Босман» саме вийшов на спостережний пункт і ледве встиг ухилитися від ворожої кулі. Добре, що трасер. Я побачив, що реально на мене летить. Я за мішки присів. Ребята, коротше, ті відстрілялися. Таке тут я вже міг вийти вести спостереження. Греміли постріли напередодні на ділянці між Ясиноватською розв'язкою та Авдіївською промзоною. Спершу бойовики хаотично вели провокації зі стрілецької зброї, виманюючи українських бійців, але невдовзі змінили вогонь на прицільний. Провоцируючи вогонь, ми стараємося не відповідати, щоб не скривати свої вогневі точки позиції, а вже на відповідь на вогонь на пораження у нас відповідь йде. Цілеустремлений на подавлення їх вогневих точок. Для 20-річного бійця Танчика Авдіївський рубіж – місце вже знайоме. Рік тому саме тут він дістав поранення під час однієї з атак ворога. Мінометка була. І засипало мене стінкою, там сильно прижало. Доставали мене минут 5, мабуть. Розвалений товариш там піді мною загинув. Теж був зі мною, там ми стояли на строїтельних лісах під стінкою на першому ярусі. І зверху ще два яруси було. Ну і приход в стінку був, нас двох завалило. Знаючи, що чекає на цій ділянці фронту, боєць усе одно сюди повернувся. І в перші ж дні знову дивом встиг сховатися від ворожих ракет «Граду». Мені теж страшно, як і всім, хто тут є. Цей артобстріл бойовиків став першим для Анатолія. Роком молодший за Танчика, на фронт він теж пішов добровільно. Пішов на контракт, був в учебці і після учебки попав сюди по своєму бажанню. Як казав мій папа, що кожен чоловік повинен бути в армії. Останніми днями артилерія бойовиків мовчить, але не вщухає гуркіт важкої техніки. Слышимо звук прогріваємої техніки, судя по звуку, це танк, і приблизно два в даному районі, то, що ми слышимо. Ну, роботи з нього прямо не було. Сергій Ружицький, Ірина Баглай, Сергій Дубінін, новини, телеканал «Інтер». До інших повідомлень, двох чоловіків, які, вочевидь, планували теракт, затримали столичні правоохоронці. Вдалу операцію провели неподалік торговельного центру в районі Осокерки, це на лівому березі Києва. Зломисники перебували в автівці з закарпатськими номерами. Вони мали при собі 6,5 кіло пластиду та 10 електричних детонаторів, усе у бойовій готовності. І зараз тривають слідчі дії, правоохоронці розшукують спільників затриманих. Граната вибухнула у житловому будинку у Черкасах. Загинув літній чоловік, його донька отримала тяжкі осколкові поранення, а її чоловік відбувся невеликими подряпинами. За попередніми даними поліції, здетонувала граната F1. Звідки вона взялася у помешканні, наразі з'ясовують. Пожежа у Львові. Напередодні ввечері там зайнявся один із найбільших промислових ринків. І спершу полум'я охопило заклад громадського харчування і швидко поширилося на два сусідні павільйони. Вогонь знищив понад 200 квадратних метрів торговельних площ і майно продавців. Завдяки швидким діям вогнеборців півтора десятки павільйонів вдалося вберегти. Ніхто не постраждав. Причини пожежі зараз встановлюють слідчі. У Дніпрі поліцейський автомобіль збив пішохода. 20-річний студент зараз у реанімації. Хто саме керував автівкою, поки що невідомо. Прокуратура розпочала службове розслідування. Деталі справи у репортажі наших кореспондентів. ДТП сталося на Слобожанському проспекті за кілька метрів від пішохідного переходу та автобусної зупинки. Розбите лобове і заднє скло, вмятина на даху. Саме ця «Тойота» Нацполіції на повній швидкості збила 20-річного хлопця, розповідає очевидець аварії В'ячеслав Поєзнік. Виходить, пішохода збили, він падає на лобове скло, перекатується через кришу і розбиває ще й заднє скло. Ну і за машиною, виходить, падає. Постраждалого доправили до 6-ї міської лікарні. Ним виявився студент митної академії Олександр Фартушний. Лікарі кажуть, у хлопця травми середньої тяжкості. У нього перелом обох голені,
потрясение головного мозга, ушибленная рана голови. Сейчас находится в реанимационном отделении. Наразі життю пацієнта нічого не загрожує, запевняють медики. Сьогодні його планують перевести з реанімації до травматологічного відділення. Та поки що до нього пускають не всіх. Безусловно, пускаємо всіх ближайших родственників в будь-яке час суток, як от вийшов приказ. Ну, так ви не являєтесь. Можливо, согласитися з нами по телефону поговорити? Ну, телефону не з собою немає. За словами активістів, автомобіль службовий і за кермом нібито був новопризначений начальник управління Нацполіції Дніпра Олег Кабаненко. Правоохоронці цю інформацію не коментують, лише підтверджують, авто справді службове. І за кермом був тверезий поліцейський. Але хто саме, мовчать. Про причини ДТП поки що теж доводиться тільки здогадуватися. Якщо не працювали світлофори і пішохід був уже на пішохідному переході, то тогда его сбил в среднем ряду, то есть он видел пешехода. Если вдруг работал светофор, то надо смотреть, кто на какой свет тогда ехал и шел. Усі обставини аварії зараз вивчають слідчі обласної прокуратури. Після проведення необхідних експертиз вирішуватиметься питання про оголошення підозри винуватцеві ДТП. Даніл Снісер, Олена Мандалюк, Євген Куденцов. Новини, телеканал «Інтер». Привид комунізму на Одещині. Річниця жовтневої революції, сторіччя якої було минулого тижня, несподіваним чином вплинула на обласних чиновників. Замість латати дірки на дорогах і виконувати реальні завдання, вони оголосили війну сільгосппідприємству. Чому і як це все пов'язано, з'ясовували наші журналісти. Місто Подольськ, колишній Котовськ. З радянських часів його називали на честь революціонера Григорія Котовського. Тут уже багато років працює сільгосппідприємство «Котовське зерно». Частину врожаю вирощують і на полях сусіднього Кодимського району. І ось очільник тамтешньої райадміністрації Вадим Козачок направив листа до Міністерства юстиції. Пропонує закрити агрофірму. Мовляв, та не виконує закон про декомунізацію. Я переконаний, що побудова української держави несумісна з тоталітарною символікою і в назвах в тому числі. Це підприємство повинно було змінити назву. Я цей факт виявив і сповістив компетентні органи. На самому Котовському зерні кипить робота, ремонт техніки, збирання врожаю. Про претензії чиновників дізнались з інтернету, дивуються, мовляв, інших проблем немає. Заявляють, до Григорія Котовського ніяк не причетні. Підприємство назване на честь Фелікса Котовського, аргентинського письменника, вихідця з тутешніх країв. Что касается изменения наименования, ну просто мыслей таких не возникает. С кем из людей не говорю, в том числе и не относящихся к работникам фирмы ООО «Котовское зерно». Но если не возмущены, ну просто, вы знаете, крутят пальцем у виска. Загалом у райцентрі історія перейменувань сповнена драматизму. Наприклад, ця вулиця, колишня Ватутіна, з легкої руки чиновників несподівано стала Шарля де Голля. Вот бедный там в гробу переворачивается, у меня такое мнение. Ну вы посмотрите на наши улицы, нищета. Людмила Колесник нарікає, нова назва на стан вулиці ніяк не вплинула. Місцеві навіть жартують, вулиця не Шарля де Голля, а Шарля Голого. Адже всюди калюжі і навіть дорожнього покриття немає. Начинается гололед, к нам ни одна машина, ни одна скорая помощь, никто сюда не может спуститься и поехать в это болото. А у нас одни пенсионеры, мы пешком не можем. У райадміністрації до цього ставляться філософські. На претензії шарльдеголівців відповідають так. Я думаю, що назва вулиці, вона якби зобов'язує, в тому числі міську владу, районну владу, якби підтягнути цю вулицю відповідно до цієї назви, щоб вона відповідала. Ось і виходить одвічна дилема – слово чи діло. Чи то закриють агрофірму через назву Котовського, чи то причетність до французького президента допоможе кодимцям, зрештою, відремонтувати дорогу. Ольга Клюєва, Андрій Анастасов, Ігор Механошин. Новини, телеканал «Інтер», Одеська область. Відпочинок на водах може невдовзі подорожчати. У курортному Трускавці планують брати гроші за цілющу воду. На підприємстві, яке обслуговує центральний бювет, кажуть, це через зростання цін на комунальні послуги. Утім, чимало містян проти. Усі думки вислухали наші кореспонденти. Аби випити цілющої нафтусі, до Трускавця люди приїздять з усього світу. Та зовсім скоро унікальна мінеральна вода може стати платною. Вхід до центрального бювета коштуватиме 3 гривні 50 копійок. Причому за ці гроші можна буде взяти із собою трохи більше однієї склянки. На вході до бювету вже встановили турнікети. Частину з них місцеві жителі вже пробували зламати. Бела і Назим приїздять до Трускавця з Азербайджану щороку. Кажуть, платна вода може відлякати туристів.
Ну, мы считаем, что должна быть бесплатная. До сих пор было бесплатно, пусть будет бесплатная. Это повлияет на туристов, они будут ходить меньше, наверное. Они будут недовольны. Самі ж трускавчани до ідеї запровадити плату за вхід до бюветів ставляться по-різному. Надра належить народу. Нафтуся нам дана Богом, дана природою. Газ теж належить народу надра і платять за те, що видобувають. Плату за мінеральну воду збирається запровадити підприємство, яке обслуговує бювет. Утім, за неї вже давно сплачують місцеві санаторії. Причому суми чималі. Ми цього року за 9 місяців тільки заплатили майже 700 тисяч за нафтусю. Але люди цього не знають. Однак платять далеко не всі. Із тих же санаторіїв і баз відпочинку розщедрилися менше половини. Як наслідок, прибуток зменшився, а витрати зростають, скаржиться в компанії, яка обслуговує центральний бювет у Трускавці. А тут ще й підвищення комунальних тарифів. Ось і довелося встановлювати плату за вхід. Обладнання поміняли. І планували від коштів, які ми заробимо від платного відвідування, направити на обновлення нашого обладнання. Благоустрій, ремонт приміщень, ремонт вентиляції, ну повністю. До того ж, місцеві жителі цим питанням можуть не перейматися. Потрібен лише паспорт і можна йти до бювета. Отримання талона на безкоштовне відвідування бювету було цією мотивацією. Ну, люди цього не зрозуміли в цій ситуації. Напевно, краще буде доцільно просто по паспортах. Що ж до туристів, то вільно набирати воду можна буде ще кілька тижнів. А вже від 1 грудня вхід до бюветів для приїжджих стане платним. Даніл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Далі повідомлення з-за кордону. Кількість загиблих унаслідок землетрусу на кордоні Ірану та Іраку сягнула 328 людей, майже 2000 поранені. Магнітуда поштовхів становила 7,3, їх відчули навіть у Багдаді. 70 тисяч людей залишилися просто неба, електромережі пошкоджені, на місці працюють бригади рятувальників, тривають пошуки десятків людей, які опинилися під уламками у гірській місцевості. Більшість будинків там зроблені з глини. Пірати відпустили шістьох моряків, яких узяли в полон поблизу берегів Нігерії. Серед них був українець. Чоловіки вже повернулися додому. За яких умов їх погодилися звільнити, невідомо. Групу мореплавців викрали 21 жовтня з німецького контейнеровоза, який курсував Гвінейською затокою. Через піратські напади цю місцину вважають особливо небезпечною. Російське ФСБ, можливо, шпигує за членами уряду Великої Британії за допомогою лабораторії Касперського. Про підозри британських спецслужб повідомило видання Financial Times. Доказів цього немає, втім, один із банків, який використовував антивірусну програму Касперського, вже заявив, що збирається припинити співпрацю з росіянами. Раніше ізраїльська розвідка з'ясувала, що Росія за допомогою такого програмного забезпечення виявляє конфіденційні дані, які зберігають у державних установах США та інших країн. Із тих же міркувань Сполучені Штати минулого місяця заборонили своїм федеральним агенціям користуватися Касперським. Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой закликав каталонців прийти на дострокові вибори. Він уперше після референдуму про незалежність приїхав до Барселони. Напередодні на вулиці міста вийшли 750 тисяч людей, вимагаючи звільнити заарештованих каталонських політиків. Іспанський уряд позбавив Каталонії автономії 27 жовтня після проголошення нею незалежності і запровадив там пряме правління. Проведення дострокових виборів Мадрид вважає одним із етапів отримання влади над регіоном. Голосування призначили на 21 грудня. Ми хочемо повернути Каталонію, яка належить всім, з демократією та свободою. Ми цього досягнемо, якщо мовчазна більшість перетворить свій голос на голосування. Міжнародний олімпійський комітет має нові докази існування в Росії державної допінг-системи. Їх надав Григорій Родченков, колишній керівник Московської антидопінгової лабораторії, так повідомляє британське видання Daily Mail. За його даними, якщо Міжнародний олімпійський комітет у своїх розслідуваннях проігнорує отриману інформацію, Родченков готовий зробити це викриття публічним. Росія вимагає екстрадиції Родченкова зі США і заперечує всі звинувачення. Раніше Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував п'ятьох російських лижників, а Світова федерація легкої атлетики відсторонила від змагань російську збірну.
Футбольні фанати розгромили одну з вулиць Брюсселя. 200 ультрас побилися з нагоди виходу марокканської збірної на чемпіонат світу. По собі лишили розбиті вітрини, потрощені магазини та спалені автівки. Постраждали 22 поліцейських. Порушників розганяли за допомогою водометів. І, нагадаю, українська збірна з футболу на чемпіонат не пройшла. У США запустили ракету «Антарес», розроблену спільно з українськими фахівцями. Вона успішно стартувала з острова Волц. «Антарес» транспортує 3-тонний вантажний модуль на Міжнародну космічну станцію. Над ракетою працювали близько 25 тисяч фахівців, серед яких українські конструктори з Дніпра, Харкова, Запоріжжя та Чернігова. Вони повністю розробили перший ступінь, а також узяли активну участь у випробуваннях ракети у США. З українським двигуном успішно стартувала і ракета «Вега» з космодрому Куру у французькій Гвіані. Відео на своїй сторінці у Фейсбук виклав президент Петро Порошенко. Він написав, що двигун для ракети-носія розробили у КБ «Південному» і виготовили на Південмаші. Для ракет «Вега» Україна постачає двигуни з 2004 року. Ну а Білл Гейтс хоче побудувати розумне місто. Одна з його компаній вже придбала землю в штаті Аризона. Нове місто назовуть Бельмонт. Там планують звести близько 80 тисяч будівель, зокрема офіси, торговельні центри та школи. Усе виключно з інфраструктурою побудують за передовими технологіями. У місті курсуватиме автономний транспорт. Скільки коштуватиме поселитися в місті майбутнього, невідомо. Як і те, коли розпочнуть будівництво. Ділянка під місто, а там буквально пустеля, обійшлася Гейтсові у 80 тисяч доларів. Трюфель за 750 тисяч євро продали на аукціоні в італійському містечку Альба. Це місто вважають трюфельною столицею країни. У ньому живе чимало охочих до цього запашного делікатесу. Та останнім часом грибів тут значно поменшало. У чому причина? Дивіться далі. Цей мальовничий регіон – трюфельна столиця Італії. Золота жила з делікатесними грибами залягає в лісах поблизу містечка Альба. Дорогі білі трюфелі ростуть біля коріння дерев під землею на глибині 15 сантиметрів. Знайти їх можна завдяки неповторному аромату, характерному для них лише в певний період. На пошук грибів тут спеціально тренують чотирилапих мисливців із винятковим нюхом. Дайте мені, що? Цьогоріч білі трюфелі в лісі знайти нелегко. Через засуху популяція грибів значно зменшилася. І така тенденція, кажуть збирачі, з кожним роком лише посилюється. За останню чверть століття виробництво трюфелів скоротилося на 30%. У деяких місцевостях вони й зовсім зникають. Усе через погіршення клімату. Я роблю це не заради грошей, я б сказав, що це моя пристрасть. На жаль, останні кілька років важко було платити навіть за ветеринара для собак. А у нас були такі сухі сезони, що ми заробляли вкрай мало. Але взагалі з цього можна мати непоганий зиск. Чим важче знайти трюфелі, тим дорожче вони коштують. Приміром, на одній із найвідоміших італійських виставок у замку Грінцане Кавур напередодні 850-грамовий білий трюфель продали за 750 тисяч євро. Я знаю, що це доволі дорого, але в Німеччині ще дорожче. І до того ж часто там можна натрапити на трюфелі поганої якості. Цьогоріч ціна на трюфелі досягла свого піку. Але справжніх поціновувачів навіть великі суми не зупиняють. На виставку приїхало понад 100 тисяч відвідувачів з усіх куточків світу. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». У колумбійському зоопарку зробили операцію слону. У 50-річного велетня виявили запалення бивня. Гроші на операцію пожертвували понад 100 місцевих мешканців і компаній. Перед початком процедури тварині дали снодійне. 3 години її оперували 30 ветеринарів, біологів та зоотехніків. Нині слон почувається добре. Фахівці спостерігатимуть за ними ще кілька тижнів. А от в американському штаті Орегон лікують за допомогою лам. Господині цих тварин, це мати з донькою, кажуть, лами напрочуд привітні та доброзичливі. Тому якось вирішили водити їх у будинки для літніх людей та у школи для дітей з особливими потребами. Від такого спілкування у стареньких нормалізуються тиски, зникає головний біль, а в дітей покращується настрій. Наймасштабніша виставка котів в Україні. До Києва привезли більше тисячі пухнастиків із різних країн, зібрали багато рідкісних порід, навіть диких кішок. Як усе було, розкаже Катерина Сривкова.
Стільки пухнастиків під одним дахом в Україні зібралися вперше. Сюди приїхали учасники з 8 країн світу. Надзвичайно масштабна подія, якої ще не було в Україні. Найбільша виставка була в Україні – це 350, а сьогодні це понад 1130, якщо бути точним. Сьогодні зібрали зареєстрованих учасників котиків найрізноманітніших порід. Обирають найкращих котів іноземні судді. Сер Рассел приїхав з Нью-Йорка. Каже, заходом позитивно вражений, а судити нескладно. Суддівство відбувається за чіткими стандартами. Кіт, який найбільше відповідає стандартам, стає найкращим. Все просто. Коти чудові. Я вперше бачу стільки різних порід. Наші стандарти цього не допускають, тож я щасливий, що я тут. Серед учасників – коти найрізноманітніших порід. Кожен з особливим характером. Ось Хершик дуже любить цілуватися. Катя стверджує, представники його породи – найрозумніші серед котів. Абісінська кошка вважається овчаркою кошачого міра. Ну, вона саме умна. Там можна хоч через обруч навчити прыгати. За два дні Джем виграв більше 7 кубків. Георгій каже, перемоги – не головна особливість пухнастика. Ще він дуже лагідний і легко заводить друзів. Він живе з дорослим лабрадором. Вони стали нерозлучні друзі. Вони разом сплять, вони разом кушають, вони разом купаються, коли з прогулки приходять. Хто би мог подумати, що кошка і собака можуть так, так от бути дружними. Справжній сюрприз для гостей – дикі коти унікального виду – саванни. З породистими вони не змагаються, лише стежать. Це Шанель, і вона ще кошеня. Коли виросте, буде вдвічі більша. Гібрид настоящей риси африканского сервала и домашней кошки. Очень редкая кошка, но считается одна из самых редких кошек в мире. Это такой себе котопёсик. Они очень любят воду, они могут даже команды разные исполнять, они могут приносить мячики. Они очень привязываются к хозяину, то есть они как собаки. Серед учасників програлих немає, адже кожен котик для свого власника найкращий. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. Шевченко, Франко і Тичина під рок, джаз та електроніку. Грандіозний музичний урок «Укрліту» на сцені дали зірки українського шоу-бізнесу у Києві. Написали музику на вірші зі шкільної програми і виконали перед сотнями учнів із різних кутків країни. Для чого, дізналися Поліна Спасенко. Охочі послухати вірші українських класиків шикуються в черги. Такому ажіотажу позаздрила б не одна вчителька. Хтось робить селфі, а хтось згадує шкільну програму. І зізнається в коханні Каменєреві та Кобзарю. Кохайтеся чорноброві та не з москалями. Тарина мене валить просто, коли я читаю кожен раз. Я така, блін, це так кльово. Тут ані парт, ані дошки. Зате вдосталь драйвової музики і не гріх потанцювати з вчителькою. Музичний урок української літератури відкриває гурт «Правиця». З легкої руки музикантів рядки Павла Тичини звучать під сучасний біт. Пісня вийшла дуже крута, така качова, під неї можна танцювати. Не просто слухати і дорослим думати, о, гарна пісня, а дітям під неї танцювати і просто слухати в плеєрі. В Україні набагато більше талановитих поетів, письменників, ніж ми знаємо з шкільних програм. Це не просто прийти зіграти свою пісню. Це своєрідна така задача. І мені навіть, я ніколи такого не робив, і мені це сподобалось. Одеський гурт «Епілет» створює музику на межі хардкору, диско і гранжу. Для цього концерту вирішили поекспериментувати з поезією Франка. Я сказав, що це моя пісня, і хлопцям сподобалось, а потім я сказав, до речі, це не мій текст, це написав Іван Франко. Цей концерт – фінал освітнього конкурсу учнівських проєктів. Талановиті діти з усієї України придумували, як змінити власну школу. До Києва привезли 24 проєкти, їх обрали з-поміж сотні заявок. Вони починають дивитися на свої школи з тої точки зору, а що вони можуть змінити в своїх школах. Не хтось там, не із райно, не батьки, не директори, не бізнес, а саме вони. Що вони можуть змінити? Учні з Новодністровська на Черкащині дбають не лише про школу, а й спільними зусиллями чепурять місто. Останнє, що придумали, змінити довжелезні сходи до річки на фунікулер. Там 1034 сходинки. Це наша була проблема міста, і ми вирішили це зробити. І саме головне те, що це як у нас буде екоздоровчий парк. Учасники трьох команд переможців поїдуть навчатися до Європи. Гроші, зібрані з концерту, підуть на оплату навчання. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук, новини телеканал Інтер. І така у головних рисах була перша половина дня. Про другу ми поговоримо о 17:40 вже у наступному випуску новин. На все добре і гарного понеділка.